Вітаю, вітаю. От 17:20, все чесно, да. Спільноту вітаю тепер тут, в цій залі, вже вдруге чи втретє сьогодні. І зараз в нас буде максимально, з моєї точки зору, цікава сесія. Для мене взагалі велика честь, що мене запросили модерувати, оскільки ця тема, мені здається, вона є ключовою, і ми про це говорили сьогодні вже декілька разів, про зарубіжні інновації у темі професійного зростання вчительства. Ми всі неодноразово говорили, знаємо, що освіта починається з учителя, що не може бути якість освіти вищою за якість тих людей, які цю освіту надають. Ми не можемо рухати будь-які зміни в системі освіти без руху нашого вчительського. З 2016-го в нас триває реформа нової української школи. І, звичайно, що нова українська школа потребує нового українського вчителя. Саме тому ми з колегами, я як голова консультативної ради при президентові, з колегами з комітету, з громадським сектором, ми ініціювали велике дослідження «Новий український вчитель», дослідження архітектури системи педагогічної освіти. Я не буду зараз занурюватись в ту проблематику, яку ви знаєте не гірше за мене, як в нас люди приймають рішення про те, щоб стати вчителем, про цей вибір останньої надії для абітурієнтів, яка кількість потім потрапляє до школи, яка кількість відсіву після першого року роботи. Ми все це плануємо не тільки на рівні якихось наших там почуттів, а на рівні реальних вимірів, реальних чисел, якраз і дослідити протягом цього дослідження. Але для того, щоб побудувати адекватну архітектуру, ми маємо досліджувати не тільки нашу внутрішню ситуацію, а й навчатися в інших. Зараз ми матимемо 1,5 години для спілкування з 3 неймовірними фахівцями, і тут це не фігура мовлення неймовірними, це дійсно топ-спікери з тієї тематики, про яку ми зараз говоримо. Це ті люди, які реформували систему освіти в своїх країнах і пропонують інновації у системі освіти. Сьогодні з нами на зв'язку Ун Сен Тан, науковець, розробник реформи педагогічної освіти у Сінгапурі. Овації, аплодисменти. Ми їх поки що не бачимо, але вони нас чують і вони нас бачать. Пасі Салберг, освітянин, науковець, співавтор реформи фінської освіти, зокрема у сфері підготовки вчителів. Вітаємо, Пасі. І Томас Фанке, освітній підприємець, співзасновник інноваційного Tomorrow University в Німеччині. Вітаємо. Кожен з них виступить перед вами, а допомагати їх почути, зрозуміти нам буде чарівна Наталія Валевська. Зайдіть куди? А, я заходжу в студію. Да, це була така прелюдія. Тож першим до слова я запрошую пана Ун Сен Тана. Він є деканом спеціальних проєктів і директор Центру особистісної і громадянської освіти при Національному інституті освіти в Нан'янському технологічному університеті в Сінгапурі. У 2014-2018 роках пан Тан був директором Національного інституту освіти і на цій посаді зіграв дуже важливу роль у реформуванні педагогічної професії. Це, зокрема, впровадження нових навчальних програм і оновлення програм підвищення кваліфікації. Також пан Тан, я стоячи його привітаю, да, і після цього займу це поважне місце, також пан Тан адвокував ідею про дослідницьку грамотність вчителів і поліпшення педагогічних практик, засноване на дослідженнях і даних. Отже, пане Тан, я запрошую вас до слова. Будь ласка. Professor Tan, if you can hear me, I'm not sure if you can see me, this is Natalia, your interpreter. We all welcome you today. My colleague Sergei just introduced you as a very important person for us today or tonight for your time zone. Please go ahead with whatever you have to say to our educators who are watching and listening to you both online and offline. Okay, so I will share screen. Can you hear me? Yes, we can. Okay, great. So thank you very much for this opportunity to share with all the dear teachers of Ukraine.
Ukraine is a very special country to Singapore. Just in June, your president came to Singapore and met with my president, who also happened to be previously one of our education ministers whom I have worked with. So it has been our great joy and pleasure to support Ukraine. I'm sorry, Professor Tan, you would need to let me some time to translate you. Sure, thank you. Thank you so much. And I'm going to ask you to pause every several sentences so that we get what you have to say. Пан Тан вітає освітянство, яке сьогодні тут із нами, і каже, що Україна дуже особлива країна зараз для Сінгапуру, оскільки в цьому місяці наш президент був із візитом до Сінгапуру і зустрічався з президентом Сінгапуру, який також, якщо я правильно зрозуміла, освітянин, і колись вони навіть разом працювали у Міністерстві освіти, тому це важлива для них була всіх зустріч. Yes. Well, in the case of Singapore, education is always for the long term, and education is seen as a very important transformative power for nation building. В Сінгапурі освіту бачать як такий довгостроковий якийсь забіг, чи, ну, неправильно казати проєкт, але це забіг у довгу, і вона дуже важлива для формування цінностей і місій. So we see education as something that is very important for helping people to be able to adapt, to create value, and also for the preservation of values and capability for innovation. Освіта відіграє важливу роль у тому, щоб допомагати людям навчатися, адаптуватися, привносити інновації, розвивати інновації, створювати цінності. Recently, I was in South Korea. Go ahead. And I told the people in South Korea that Singapore and South Korea have very similar history, because when Singapore gained independence in 1965, the country was still in a state of chaos. Недавно, я так розумію, пан Тан був з візитом до Південної Кореї, і він каже, що між Сингапуром і Південною Кореєю багато спільного в плані освіти, оскільки Південна Корея теж, ну, чи не теж, або котрась із цих країн здобула незалежність у 1965 році. Дякую за підказки. Я вже погано під вечір соображаю. There's something about South Korea that is very special to Ukraine too, because South Korea during the Korean War, one of the most important image you have was not just the image of the war, but the image of the fact that Korean teachers were constantly teaching their students. Між Південною Кореєю і Україною є ще дещо спільне. Південна Корея теж пережила війну, і протягом цієї війни їхнє вчительство продовжувало безперервно навчати учнів і учениць. And your conference with all your teachers being here, even though, you know, there is this state of war and very unkind atrocities by Russia on Ukraine, speaks of the fact that your people are so resilient. І в цьому ми теж схожі, каже пан Тан, тому що ви всі зараз тут. У нас війна, жахлива війна Росії проти України, але ви продовжуєте, ну, здобувати якісь знання і бути зараз із нами. So in Singapore, our founding Prime Minister Lee Kuan Yew lay the foundation of education in such a way that the people that are very important in the nation building are the teachers. Тепер про досвід Сингапуру. Їхній колишній прем'єр-міністр Лі Куан Ю в свій час встановив чи якось допоміг, щоб встановились такі стандарти, що вчительство має в суспільстві дуже високий статус і велику повагу. So the goals of education in Singapore is very simple. There are two important C. The first C is that the goal of education is to build character first, and secondly, to build competency.
В Сингапурі дуже чітко прописані цілі освіти, якщо я правильно зрозуміла, там якісь чотири сі, тобто чотири слова, які починаються на сі. Одна із них – це character, характер, вибудовування сили характеру. Друга важлива сі – це компетенції. And in the building the character of the students, it is very important to recognize that the teachers play very key role in terms of their own belief system, their own knowledge, and their own practices. І намагаючись дати це учням і ученицям, те, про що ми говорили на попередньому слайді, дуже важливо дати це вчительству. Тобто, щоб учителі і вчительки отримували свої професійні знання, отримували, мали якусь свою практику, тобто, щоб вони мали чим віддавати далі. And of course, you know, in order to have strong teacher quality, you need a strong teacher policies to support teacher quality. І для того, щоб підтримувати високу якість роботи педагогічної, потрібно мати високі стандарти і стратегії для впровадження цієї якості. And one of the most important the principle that we have for our teacher education is that the teacher education is based number one on values. Кілька важливих принципів, на яких ґрунтується педагогічна освіта в Сингапурі. Перше – це цінності. Many people think that in teacher education it is about the skills and the knowledge. Багато хто думає, що це про навички і про знання. But actually, the most important thing are the values. Але насправді найважливіше – це цінності. Which are very important for building up the teacher profession. So you will see in this diagram here, we have three values. The first value is that why is it that a teacher is a professional? A teacher is a professional because the number one value of the teacher is that the teacher care for the learner. The teacher champion the learner, and the teacher believe that under all circumstances, children can learn. That is the value number one. Отже, цих цінностей три, навіть не одна. Could you please turn back the slide, the previous slide, Professor Tan? Thank you so much. Thanks. Sorry. Отже, перша цінність, яку він назвав, це цінність небайдужості, піклування, турботи учителю чи вчительці має бути не все одно до того, кого вона чи він навчають. Value number two is about the teacher identity. And the most important thing about the teacher identity is that the teacher is an example of learning. For the teacher, learning is life and life is learning. Друга цінність – це ідентичність учителя чи вчительки як тих, хто навчається. Вчительство не припиняє навчатися. І для них навчання – це життя, і життя – це навчання. So that's why we always say that actually everybody is a teacher, you know. Whether you are father, you are mother, you are a teacher, you know. But the most important thing is that the professional teacher epitomizes the very important symbol of teacher and learning. Мені немає чим заповнити цю паузу, тільки тим самим очікуємо. Данис, якщо є таке бажання... I'm so sorry. We have electricity shortage, outage. We will go back in like a minute or two. Please bear with us. Please take care. Мікрофон. Ага, мікрофон. Ви зробили, так. Так, да, друзі, я сподіваюся, що ми зараз продовжимо. Ми чекаємо, поки пан Тан в нас з'явиться на великих екранах, для того, щоб максимально ефективно сприймати інформацію. Маю надію, що наші шановні спікери розуміють нюанси і реалії того, що відбувається зараз в нашій країні, і це їх не збентежить і не змінить їхні плани щодо того, щоб ділитися нюансами розвитку системи педагогічної освіти в їхніх країнах. Отже, ми продовжуємо. Я перепрошую, пане Тане, за технічну паузу. Ми продовжуємо. Нам дуже цікаво. Professor Tan, we're sorry we had a disruption in electricity, but you're back. Everybody's still here. So please go on where you ended. The value number three. Yeah.
Yes. So the value number three is about the teacher and the community, because the teacher do not work alone in the classroom. The teacher always work with a community. That's why these are the three most important values: the values of the teacher and the learner, the teacher identity, and the teacher and the community. Третя цінність стосується рівня громади, вчитель як чи вчителька як служіння і ті, хто служить громаді. Тобто три цінності: особистісний рівень, міжособистісний рівень і суспільний рівень. And if you have the right value set, then you find that it is easy to build the competencies, the skills and the knowledge. І коли ці три цінності є, існують, вкладені в систему, то знання і навички вже легше отримувати. So I want to move quickly to a very important point now about transforming education and the curriculum. Хочу перейти до важливої теми про трансформацію або зміну навчальної програми. So many people often ask me, you know, about the Singapore PISA results in the mathematics, in science, and reading. And, you know, a lot of times people concentrate on the curriculum. But actually, in Singapore, the curriculum is mainly not the content. The curriculum is mainly the process of learning and the environment for learning. І в Сінгапуру учнівство показує дуже доволі, я так розумію, високі бали за оцінюванням PISA. І його часто, пана Тана, часто запитують, чому так? В чому секрет? Що там у вас в програмі навчальній зашито, що такі результати? Він каже, що справа не в тому, що зашито в навчальній програмі на рівні змісту, а важливо те, як навчальна програма відбувається, як процес, як учнівство, як вони навчаються. So, in order to prepare for transformation in education, I suggest three major shifts in education. One related to the curriculum, the other related to the pedagogy, and the other is related to the structure or the environment for learning. Отже, зміни в освіті в Сингапурі на трьох рівнях можна окреслити. Один рівень – це навчальна програма, але тільки один. Є також зміни на рівні методології, підходів педагогіки. І третій – це рівень структури. Because today, a lot of curriculum are already very good, but most of the curriculum tend to focus on analytical thinking. That means how do we break things down into the small parts? But what we need today is the big picture thinking, the creative, integrative thinking, the connective thinking. So the most important thing in the curriculum today is how do we teach big picture and connective thinking? Буду чесна. Цього шматка я майже не зрозуміла. Я точно знаю, що там зашито щось на рівні мислення. Тобто вони змінили в якийсь такий спосіб, навчають учнівство інакше мислити, щоб все це між собою, ну, щось, усе поєднувати, на відміну від такого якогось просто засвоювання інформації шматками. That is why now in pedagogy, I think it's very important for us to emphasize dialogue, which is conversation, and also the use of participatory learning with empowering of the student agency. And that is why things like problem-based learning, team-based learning becomes very important pedagogy. На рівні педагогіки, на рівні навчальних методів, від дидактичного намагаються відходити до навчання, яке сприяє свободі волі в учнівства, до партисипативного навчання, коли діти залучені, використовуються гібридні моделі навчання, попроєктне навчання і так далі. So these are the three important shifts in transforming education. So I will move faster because the information is there. You are free to print the slides for your participants because otherwise there's too much information for me to talk. Okay. But one very important area I want to highlight is the importance of social-emotional learning today. Так, зараз про важливість соціально-емоційного навчання з уст професора Тана. So I think if you were to summarize from the latest research in the neuroscience, we can simply say that today we know more about the cognitive aspect of learning, the emotional aspect of learning, and student experiences. So the cognition, the emotion, and the student experience are very, very connected.
Зараз, коли говорять про навчання, то говорять про його кілька аспектів, які поєднані між собою. Окрім когнітивного, розумового сприйняття, є ще досвід учнівства, як вони це проживають, і також соціальна складова навчання. So, there's a lot of talk now about social-emotional learning. Отже, зараз багато говорять про соціально-емоційне навчання. But we want to go one step further, which is that social-emotional learning itself must be strengthened by values education. Але ми, каже професор Тан, пішли ще на крок уперед і хочемо, захотіли підсилити це соціально-емоційне навчання цінностями їхньої освіти. You know, every 20 years the world goes through different cycle. Кожні 20 років світ заходить в якийсь новий цикл. In the 1900 we have the Enlightenment and people think that the humankind was getting better, but the 1900 leads to the roaring 1920s. And in the roaring 1920s we all thought that entertainment and happiness and everything will bring about a better world, but the roaring 20s resulted in the 1940s, which are the war years. Отже, в 900-х роках, в 1900-х відбулися такі важливі наукові і промислові прориви. Вони завели нас у 20-ті. У 20-х наголос був в основному на розвагах, на легкості життя. Після цього прийшли 40-ві, Друга світова війна. So today we face the same problem because the 1980s, the 1980s were the 1900. The 1900 we have great discovery in science. In the 1980s we have great discovery in the personal computer, the World Wide Web. And we think that because of all this improvement, life was getting better. У 1980-х почалися відкриття в сфері комп'ютерних наук, комп'ютерів, власне, і багато таких теж, знову ж таки, наукових проривів відбулося, і всі почали думати, що ось нарешті життя налагоджується. And our 2000s were the same as the 1920s. І 2000-ні роки були, за словами професора Тана, як 1920-ті. But very sad. After the 2000, we have the 2020s, and the 2020, we start the first war against the pandemic, and then we have the real world wars. Але потім прийшли 2020-ті, і в нас почалися, знову ж таки, бурхливі 20-ті, тільки бурхливі вже в іншому значенні, коли ми спершу зайшли в пандемію, а зараз стоїмо, можливо, на порозі світової війни. Because of this, in Singapore, we decided there is a very important part of education that we have to emphasize, which is the character and citizenship. І в зв'язку з цим широким контекстом ми в Сінгапурі вирішили, що саме час заснувати отакий центр, який би приділяв особливу увагу вихованню характеру і громадянськості. So our latest emphasis for teacher education is to emphasize the teaching of character and citizenship. І, власне, на цьому зараз робить головний, основний наголос сингапурська система освіти – виховання характеру і давання цієї громадянської позиції. Yeah, so we set up a character and citizenship center just recently to emphasize professional development of teachers in the area of how do we teach values and character. І тут наголос також робиться на соціально-емоційному зростанні вчительства і тому, а як навчати, як зрощувати цей характер, як зрощувати цю громадянськість учнівства. And for this we re-examine ourselves, what are the purpose of character and citizenship education? How does it impact on the learner? And it is very important for the curriculum, the school leadership, as well as the teachers to work in the community to impact on the learner. Так, я намагаюся зараз це коректно сформулювати. Така освіта, за словами пана професора Тана, якщо я правильно зрозуміла, вона має на меті мати вплив і на учнівство, і на суспільство, в якому це учнівство проживає, так, через власне цю модель виховання того, про що ми зараз говоримо. And we find that actually in our model of the character and citizenship education,
We emphasize purpose, we emphasize social emotional learning, but very important, not just the social emotional learning, but also values and virtues. Because just to be able to work in a team, to be able to collaborate is not enough, because teamwork, collaboration must be based on human virtues. І окрім того, що в цій от моделі, за якою працює центр із вчительством, є місце для якоїсь вищої цілі, є місце для соціально-емоційного навчання, також особливий наголос професор Тан робить на цінностях і на чеснотах, бо він каже, що без них теж далеко не заїхати в оцій спільноті, в оцій комунікації між людьми. And we try to emphasize learning that is not only explicit learning, but also integration into the different disciplines, and then very importantly, learning by immersion. І про таке навчання вони мають намір його інтегрувати у, я так розумію, інші способи навчання чи, можливо, інші предмети у школах. And we try to create the environment to support the teachers in terms of the school culture, teacher professional development, teacher empowerment, school leadership and community involvement. І все це скеровано на те, щоб створити вже таке середовище, в якому буде місце і для професійного зростання вчительства, і для формування шкільної культури, і для підсилення ролі вчительства. So we hope that education in the world today will change to recognize the importance of liberating the human virtues that are so important. We are so happy that we can support Ukraine. As I mentioned, when your president was in Singapore, Singapore fully support 100%, you know, the Ukraine in all your effort for peace. And we believe that states like Ukraine, like Singapore, we are small states. We should be respected, you know, and that nations should return to peace. And we also, in the middle of June, when you have the peace conference in Switzerland, Singapore also went to support. And I wish the best for all of you teachers, because under difficult circumstances, even now with electricity sometimes cutting off, all of you are learning, and I salute you. And I admire you for all your efforts, and I wish you all the best, and we pray the war will stop and Ukraine will be able to progress, and you are really our hero and example to the world of your resilience and your humanity and your struggle for peace. Thank you very, very much. Thank you, Professor Tan. Давайте ми поаплодуємо йому на цьому, і я скажу, що він говорив. Професор Тан говорив, що Україна для них дуже важлива, що ми маємо в Сінгапурі 100% підтримку, що, ну, напевно, Сінгапуру це так виглядає, що Сінгапур і Україна – це дві маленькі країни повинні триматись разом. Можливо, на фоні нашого агресора ми справді маленька країна, хай так і буде в очах пана професора. Побажав вам всього найкращого, вам, в першу чергу, вчительство, освітянство, і сказав, що в усьому вони нас підтримують, вірять в нас і посилають нам всього найкращого. Дякуємо. Давайте ще раз подякуємо професору. Дякуємо вам. Thank you, Professor Tan. Thank you so much. І маємо ще одне запитання до вас. До речі, ми однакове питання свідомо будемо ставити нашим трьом різним спікерам. Тож, професор Тане, що ви робили, щоб випускники педагогічних спеціальностей були успішними? So the question for you, Professor Tan, and the question will be the same for all three speakers tonight. What did you do in Singapore so that graduates of teacher education were successful? So, as I mentioned before, the most important thing is to emphasize their values. We find that when they, it's not just about the mindset, but when they have the value set, they have the passion, they have the commitment, and they see the purpose, you know, our teachers are prepared to learn, work hard, and impact the students. Thank you. Відповідь в тому, що максимальна увага до цінностей, тобто навіть не стільки до світогляду, не стільки до того, що в голові, а яка ціннісна система в людини. І якщо в неї така ціннісна система, яка відповідає тому, про що ми говорили, відповідає цінностям системи освіти, то, я так розумію, ці люди досягають більшого успіху.
Дякуємо, професоре Тане. Ще раз давайте подякуємо нашому спікеру. Thank you. A round of applause for you from Ukraine. Абсолютно впевнений, що ми ще багато разів будемо спілкуватись. Тож я сподіваюся. Bye-bye. Я дуже сподіваюся, що досвід Сінгапура надихнув нас. Мені було дуже цікаво певні речі, наприклад, про зміст освіти, коли казав професор Тан, і як вони його розшивають. Це дуже цікаво може бути для нас. Ну, а зараз давайте перейдемо до наступного спікера. Впевнений, що ті з нас, з вас, хто цікавиться фінською освітою, освітньою системою, його дуже добре знають. Можливо, навіть ви маєте його книжку, яка називається «Фінські уроки. Чого може навчитися світ з освітніх змін у Фінляндії». Саме так, зараз з нами на зв'язку пан Пасі Салберг. Це фінський освітянин, науковець, автор багатьох видань про фінське освітнє диво. З 1986 по 2000 роки пан Салберг працював у Міністерстві освіти Фінляндії і брав активну участь в реформуванні різноманітних аспектів освіти, від змін у програмах викладання математики до розробки автономії шкіл. Згодом працював освітнім експертом у таких організаціях, як Світовий банк, має нагороди від кількох держав за внесок у розбудову системи освіти. Зараз пан Салберг є професором університету Мельбурну в Австралії і викладає лідерство в освіті. Тож, пане Салберг, вам слово. The floor is yours. Пасі, that was a long introduction for yourself, and we welcome you here. The floor is yours, as Сергій said, and I just wanted to acknowledge how late it is where you are now, and we are very grateful for you to stay up this late for us. У пана Пасі зараз уже після півночі, і він все одно тут із нами. Давайте хоча б за це йому поаплодуємо. Thank you so much. Go ahead. Okay, thank you everyone. Good afternoon. It is 1 o'clock in the morning here, so it's about 1 hour away from the next round of European football championships that I'm following here from Australia. It's good to be among friends. I've been in Ukraine a number of times and have a lot of friends and warm memories from there. I understand that the time is short, so I'm going to get into my talk right away. Thank you. Just give me a second to translate. Отже, Пасі каже, що в них перша ранку, я не помилилася, а це означає, що скоро почнеться футбол в Європі, так що, може, якраз він тому і не спить. Каже, що дуже часто бував в Україні, бачить у нас своїх друзів, подруг, і переходимо до його предмету розмови. Okay, so I'm going to speak very briefly about three things about the initial teacher education in Finland to you. Коротко поговоримо сьогодні про те, чим досвід освіти в Фінляндії може бути для нас корисним. I'll first say a few comments about the system, initial teacher education system, then few remarks about the structure, and finally I show you how the students are selected into initial teacher education in Finnish universities. Отже, трошечки буде про мережу, про структуру, а потім про те, власне, чого ми можемо навчитися, що можемо запозичити з досвіду фінських університетів. So the overall picture of Finnish teacher education is similar to what it is in Singapore, namely that it is a very well carefully designed system. Що відрізняє фінську систему освіти і робить її трохи схожою на систему педагогічної освіти в Сингапурі, це те, що це абсолютно так чітко здизайнована, розроблена система або мережа освітніх закладів. In most other countries, initial teacher education is not a system, but it's something that is almost independently provided by different universities and teacher education institutions in these countries. В інших країнах це, як правило, працює так, що педагогічну освіту надають окремо взяті, незалежні один від одного, університети або педагогічні коледжі. Тут йдеться про систему. And there are four important elements within this system, and I'm going to just mention them to you next. І ця система має чотири важливі складові, про які ми зараз почуємо. The first one is, of course, the national education policy that determines what these teacher education institutions that you can see here in the Finnish map
doing when they're training, preparing teachers. Перше, це національна освітня політика, тобто той вектор, за яким рухаються всі педагогічні університети країни. Ви можете бачити тут їх на карті нашими точечками стійкості позначеними. And as you can see in this map, we have 8 research universities in Finland providing initial teacher education. Загалом у Фінляндії 8 університетів, які надають педагогічну підготовку. So the second factor is, of course, the teaching profession itself, the needs of the teachers in schools, and also the needs of the future teachers in the system. Друге, це власне саме вчительська робота, вчительська професія. Тут йдеться про потреби, які мають вчителі, вчительки, які вже є у школах, працюють, і ті, які тільки збираються ставати вчителями. And the third element is the research on teacher education, both domestic research done in Finland about the Finnish teacher education, and also international research on the trends in initial teacher education around the world. Третій стовп цієї системи – це дослідження педагогічної освіти, які проводяться і всередині Фінляндії, на національному рівні, і міжнародні. And finally, the universities, these 8 universities that provide teacher education, they have their own strategies and policies, and they influence in how initial teacher education is organized in any of these 8 universities. І кожен із цих 8 університетів, позначених на мапі, мають свою стратегію. І від цієї стратегії залежить, яким чином вони надають цю педагогічну освіту. Let me say a few things about the structure of initial teacher education in Finland. Дозвольте сказати кілька слів про структуру педагогічної освіти у Фінляндії. And this is something that is often misunderstood by international observers and colleagues. Її часто не до кінця розуміють колеги з міжнародної спільноти. So what most people know about Finland's teacher education system is that all the teachers study master's degrees or graduate degrees before they can teach. Більшість учителів і вчительок, перш ніж могти навчати в школі, отримують університетські ступені в педагогічні. But what many people outside of Finland don't know that these degrees that our teachers need to study in these research universities are the programs are research-based programs, which means that the teachers are prepared and educated to do research, not just understand research, but do research. Але чого багато хто за межами Фінляндії не знає, так це того, що програми, за якими готують майбутніх вчителів і вчительок, мають під собою наукове підґрунтя, тобто там в основі лежають пласти досліджень. And this is the reason why we often say that teacher education in Finland is similar to how we prepare our medical doctors. І саме тому ми часто кажемо, що підготовка вчительства, вона дуже схожа на те, як готують і навчають лікарів і лікарок. Then the third aspect of this structure is the how the teacher education is linked to the academic faculties in these universities. Третій елемент цієї структури – це зв'язки з науковцями і науковицями в, наскільки я зрозуміла, інших університетах. So in practice this means that, for example, a faculty of science in the university has also responsibility to be part of the initial teacher education of science teachers or mathematics teachers. Це означає, що, наприклад, якийсь науковий або факультет природничих наук, скажімо, в якомусь певному університеті, має також обов'язок частково навчати і майбутніх педагогів, які готуються в педагогічних закладах вищої освіти. Then the fourth and the final element here is the clinical practice that takes place in teacher training schools or laboratory schools. І останній стовп – це те, що Пасі називає клінічною практикою, практикою в школах, лабораторіях, де майбутні педагоги можуть її проходити. And this is what makes
teacher education in Finland very different compared to almost any other country in the world. І саме цим фінська система педагогічної освіти дуже сильно відрізняється від систем педагогічної освіти по всьому світу. Let me give you an example of the University of Helsinki. Покажу вам на прикладі Гельсінського університету. The University of Helsinki has two of these laboratory schools or teacher training schools. Гельсінський університет має дві такі школи лабораторії, в якому вчаться, в яких навчаються його учні, студенти і студентки. And they are part of the university's organization. І ці школи належать до структури університету. So it means that the teachers in these schools are employees of the University of Helsinki. І це означає, що в цій школі викладають працівники Гельсінського і працівниці Гельсінського університету. And all the teachers that are trained or prepared at the University of Helsinki, they do their practical clinical training in these schools. Всі, хто навчаються в Гельсінському університеті, проходять практику у цих двох школах, які є на слайді. And the teachers who are teaching in these two schools also actively engaged in doing research with their colleagues at the Faculty of Educational Sciences. А вчителі і вчительки з цих двох шкіл часто активно залучені до наукових досліджень з факультетів Гельсінського університету. And this school on the top of this picture was my school where I started my teaching career many years ago. So I was one of the teachers there. І школа, яка вгорі на слайді, там написано Гельсінський, якийсь нормальний, звичайний, мабуть, ліцей, то там Пасі починав свою педагогічну кар'єру. So this for me this is one of the most important aspects or characteristics of the Finnish initial teacher education. І оце для нього, ну, як на його думку, це одна з найважливіших характеристик системи педагогічної освіти у Фінляндії. My final point here for you is the question how we are selecting students to become teachers in Finland. І ще останнє, чим би хотів сьогодні поділитися, як у Фінляндії відбирають абітурієнтів на педагогічні факультети? Again, this is a very similar way than we have seen in Singapore. Це дуже нагадує те, що ми бачимо і в Сингапурі. In general, in Finland, there are many, many young people who desire to become teachers. У Фінляндії дуже багато хто з молоді хочуть ставати вчителями і вчительками. But not everyone will be successful. Але успіх, ну, точніше, вдасться вступити на цю освіту не всім. So the universities will do the first screening or the first test and select the most suitable young people to be trained to be teachers. Університет відбирає тих, хто найбільше підходять для подальшого педагогічного навчання. And then these candidates will go through interviews and tests where they had to show their knowledge and skills, initial knowledge and skills related to working with young people. І це такий перший, якби, відсів. Після цього вони ще повинні продемонструвати свої навички, свої вміння у тій сфері, в якій вони хочуть працювати. And only about one third of those who are successful to get in the second phase will eventually be offered a study place in one of these eight universities. І лише третина з тих, хто були відібрані на другий етап цього конкурсного набору, лише третина потрапляють в оці вісім педагогічних університетів на навчання. So my final question here is that, so what can we learn from Finland? What could be the Finnish lessons, so to speak, to Ukrainian colleagues? І останнє запитання для виступу Пасі сьогодні, це, власне, що це за уроки? Які уроки ми можемо винести з Фінляндії, ви, як освітяни? The first one obviously is that it's very important to develop teacher education as a system. Перше і дуже важливе, потрібно вибудувати педагогічну освіту в країні як систему, цілісну систему.
And I'm sure that my colleague from Singapore will agree with this. І я певна, що мій колега з Сингапуру з цим погодиться. The second important lesson is that we need to develop teacher education everywhere in Ukraine and all other countries in a way that it will become an attractive competitive choice for young people. Друге і дуже важливе, це треба зробити так, щоб педагогічна освіта була привабливим вибором для абітурієнтів і абітурієнток. So we need to pay more attention to the needs of young people and also their expectations. What do they want to be included in the training programs? І для цього потрібно уважніше дослухатися до їхніх побажань. Чого вони потребують, чого вони хочуть, що вони хочуть вивчати в цій своїй педагогічній освіті. Then the third lesson is that from my point of view is one of the great problems globally is the integration of theory and practice during the initial teacher education and the Finnish model through this practice lab school is one good example. Третій важливий момент, який часто також упускають різні країни світу, це інтеграція теорії, теоретичного навчання і практики в оцих школах партнерських. І Пасі каже, що для Фінляндії це те, що її вирізняє, і те, що дуже важливо. And fourthly, it's very important to build better bridges between initial teacher education and in-service teacher education or continuing professional learning of teachers. І останнє, потрібен бути чіткий зв'язок між власне педагогічною освітою, яку отримують студенти і студентки підвищів, і їхнім подальшим професійним зростанням і підвищенням кваліфікації. And finally, I think my colleague from Singapore was talking about values. And it's a little bit similar thing in Finland that I think it's important to educate and prepare pedagogically thinking teachers who are able both to teach in the classrooms but also think as teachers think in their profession. І останнє, і те, що теж перегукується, мабуть, з тим, що говорив професор Тан, залучати тих людей тут про цінності, мабуть, залучати тих, хто хочуть ставати вчителями, вчительками, хто здатні мислити педагогічно, хто здатні мислити як педагоги. Дякую. So that's my story, so thank you very much, and Slava Україні! Героям слава! Thank you so much, Пасі. That was very interesting. Пасі Салбергу, ми не кажемо до побачення, тому що ми чекаємо на екрані, тому що в нас є ще одне питання, яке ми ставимо сьогодні кожному. Це, кожен крок, він прям дуже резонує з тим, що ми можемо і що нам треба робити. І якраз ми дійшли в останньої рекомендації до випуску з педагогічного вишу, класно підготовленого педагога, сподіваюся. І питання якраз, що робить фінська освітня система для того, щоб випускники педагогічних спеціальностей були успішними? Thank you, Pasi, for your presentation. All the steps or the lessons that you voiced resonate a lot with what we would love to have in Ukraine in our education pedagogical system, teacher training system. And the question from us is, so here are the graduates of the Finnish teacher training, initial teacher training. What does the system have in place so that they are successful in their career? I think the fact is that Finland provides a extensive initial teacher education that lasts at least 5 years, often more than that. So I think that the time that young people spend at the university and these training schools is probably an important factor in making sure that they will be successful in their careers. Один із важливих чинників, які сприяють тому, що випускники-випускниці стають успішними потім в своїй вчительській кар'єрі, це те, що вони доволі багато часу проводять в цій педагогічному університеті і на теорії, і на навчанні, і, власне, в цих школах-лабораторіях на практиці. Це 5 років, а часто, каже Пасі, і довше, ніж 5 років.
Дякую, Пасі. Thank you very much. Thank you, Пасі. It was a pleasure. Мені особисто дуже сподобалось формулювання про те, що ми залучаємо тих, хто мислить педагогічно. От це дуже цікаво. Я хочу сам подумати про це якось, що це розшити, скажімо так, цей термін, і всіх вас також запрошую. І коли сьогодні буду дивитися теж футбол і думати, що хочу спати, буду знати, що в Мельбурні є людина, яка наспала ще довше для того, щоб подивитися цей футбол. Дуже вам дякую, Пасі. Thank you very much, Pasi. Resonates a lot. We will try and learn from what Finland has to offer us. Thank you so much. Давайте поаплодуємо нашому. Ну, а зараз наш третій спікер – це доктор Томас Фанкен, німецький підприємець, який має великий досвід роботи у різних ланках освіти. Наприклад, він був головою департаменту підприємництва та інновацій у некомерційній організації. Німецький центр продуктивності та інновацій давав лекції в університеті Гьоте у Франкфурті на Майні, був делегатом від Німеччини у світовій мережі молодих підприємців G20 Alliance. З 20-го року пан Томас є співзасновником і ректором берлінського Tomorrow University of Applied Sciences і просуває ідею сучасного університету, який працює з внутрішньою мотивацією студентів і студенток. До речі, програму MBA цього закладу завершив Олександр Елькін. І перш ніж я попрошу пана Фанке до слова, я хотів би, щоб ми подякували оваціями Наталі Валевській, яка допомагала нам, і привітали пані Анну, яка буде допомагати нам спілкуватися з Томасом. Тож, будь ласка, до слова, Томас. Дякую. Hello, Thomas. We know how late it is in your country, and we are really thankful for you for joining us and being with us. We had a very long introduction of everything that you are doing in this world. I'm not going to repeat it, because you definitely know it. And we are happy to welcome you. The floor is yours. Welcome also from my side. A real pleasure to be invited to share a bit of our conviction and what we do at Tomorrow University. But first and foremost, I think this platform for exchange when it comes to educational institutions is super helpful. So I'm also delighted to learn from you and to provide everything that we can do to help you. Доброго вечора. Я дуже радий вітати вас сьогодні, дуже радий поділитися тими знаннями, які я маю. Але перш за все, я радий долучитися до цієї платформи, від якої я теж можу повчитися багато чому. So I'm sharing my screen now. Тож я зараз поділюсь своїм екраном. And what's really, really super great that at Kremp Ukraine, Alexander was a master's student of ours and just recently completed his master's degree at Tomorrow University. He has a PhD already, but he was so intrigued by the challenge-based learning model, which I'll introduce in a couple of seconds, that he actually opted for another master's degree. Мені дуже приємно повідомити вам, що пан Олександр був, власне, нашим студентом, і він закінчив магістерську програму в нашому університеті. Звісно, пан Олександр має вже ступінь доктора філософії, але вирішив у нас ще здобути ще один такий ступінь магістра. Що для нас велика честь. In case he's with us, thank you very much for the invitation, because I learned a lot as well from him and from all the other Ukrainian students that study with us, because we stand for a real diverse audience with students from around the globe that learn together and really form a forward-looking community. І, власне, пане Олександре, вам передаються вітання. Actually, Alexander is with us and can hear you very well. Дозвольте, я перекладу. Так, і пан Томас зауважив, що аудиторія, яку вони навчають, вона є дуже різноманітною. Вони мають студентство, починаючи від Марокко, закінчуючи іншою частиною нашого світу. Так, і я передаю вам слово. Привіт, пане Томасу. Hello, Thomas. Glad to see you. Hey, hello. And please continue. Share the whole story of Tomorrow University. I will. I just wanted to share my appreciation. So, Tomorrow University of Applied Sciences is a fully accredited German university, and it's quite a remarkable story because the German government and everybody behind is paving new ways when it comes to online education and education that is really innovative in the 21st century.
Хочу зауважити, що університет майбутнього – це є університет прикладних наук, який має повну акредитацію. І I'm sorry, I didn't catch the last phrase. Could you please make it in short sentences? So it's fully accredited German university that awards master's degrees, bachelor's degrees, and it was quite a leap for the government to really move away from a more traditional way of educating towards a very innovative learning approach. Так, і це є університет, який знаходиться у Німеччині, він має повну акредитацію і допомагає здобути ступінь бакалавра та магістра. І хоч Томас зауважує те, що досить складно було відвести, зробити ось цю зміну від традиційного навчання до нетрадиційного, до навчання онлайн. So we do exist for roughly 5 years now, and what's innovative in that learning model is that it's fully focused on competencies of the 21st century. So that means that everyone starting with Tomorrow University of Applied Sciences, they don't have any exams to complete. So it's not about knowledge dissemination, it's not about testing learners based on their knowledge, but it's really empowering everyone to become what's needed in the 21st century, which we call change makers. Університет уже існує впродовж 5 років, і хочу зауважити, що університет не має вступних іспитів, ми не тестуємо наше студентство, ми більше зосереджені на формуванні навичок 21-го століття. That means we educate everyone that studies a bachelor, a master, an MBA with the core competencies. For example, self-empowerment. Everyone should learn to have a strong self-efficacy, meaning being able to act on what's relevant to them. We have challenges, for example, called mission identification, where they find out what's important to them, what do they want to change, and then we empower them to actually take this step. Тож ми надаємо освіту усім, хто володіє певними навичками 21-го століття і хочемо, прагнемо розвивати ці навички, ми звертаємо велику увагу на саморозвиток особистості і на усі потрібні навички. It. Sorry, you can continue. But that's not only it. So it's about social and emotional intelligence. And both of my panelists and speakers that were here before me, they already said we've focused a lot on the cognitive capacity of us humans, but it's a lot about emotional intelligence, social intelligence, being empathetic, being compassionate, communicating in the right way. This is also what you learn at Tomorrow University. І навчання в нашому університеті спрямовано на розвиток соціально-емоційних навичок. Попередні панелісти говорили також про фокус на інтелект, на інтелектуальну спроможність. Ми акцентуємо свою увагу на формуванні таких м'яких навичок, як навичка співпереживання. Ми формуємо соціальний інтелект наших студентів. At the same time, you also dive into topics like entrepreneurship, so you learn how to solve problems. We work with problems from the industry, companies provide their problem statements, and our learners try to solve these problems and see the university more as a content repository while doing that. Також ми допомагаємо нашому студентству занурюватися у тему підприємницької діяльності. Ми формуємо у них підприємницький дух, навчаємо їх вирішувати проблеми. Topics like climate change or sustainable thinking are at the core. So it's really about following certain elements that need solutions, but everybody defines the problems that they want to solve. So we empower everyone to really pave their own way based on what's relevant to them. Також ми маємо мислення сталого розвитку, і у центрі нашого фокусу є такі теми, до прикладу, як кліматичні зміни. Ми надихаємо наше студентство бути свідомими громадянинами нашого світу. And we do that in fully accredited
bachelor's, master's, and MBA degrees. And why is the German government paving a new way with that? Because no exams are needed. The whole learning happens through challenges that are really building the 21st century competencies. So there's no knowledge dissemination. It's a whole new form of learning. And thirdly, it's global. It's super flexible. We're seeing the whole world as one campus. There's not a dedicated campus, but the whole world is your campus. And yet it's still very social, the learning experience. Так, і досвід, який здобуває наше студентство, він є дуже соціальним. У нас є три акредитовані програми. Це є бакалаврська програма та магістерська програма. І ми відкриваємо для нашого студентства абсолютно новий шлях з новими викликами. У нас, знову ж таки, немає акценту на іспити, на тестування, на знання. Ми будуємо, розбудовуємо, розвиваємо навички 21-го століття і будуємо світ, ось такий спільний, який є, так би мовити, спільним одним загальним кампусом для студентства в усьому світі. And we strongly use technology. So we're a technology-enabled university. It's not a remote or an online university, but we're using technology to really make learning more effective. What you see here on the right picture is, for example, a learner using the Vision Pro, which we use for the live sessions, where there's more connections than human connections. The social learning really happens in a very different way. І ми є університет, який використовує технології. Це не є просто віддалений університет. Ми використовуємо усі можливі сучасні технології, які ви маєте бачити зображені на фотографіях, на світлинах. By now, we have more than 600 students enrolled at Tamar University in the bachelor's and the master's and the MBA programs. You can see it's a bit of a Europe-centric distribution, but we're now growing also across continents. Learners from South Africa, learners from South America, from Asia. So there's a lot of different learners that we enroll in our programs because we believe that the society is one, and that there needs to be diversity, and there needs to be, we learn from other cultures and we learn together. Так, і в нашому університеті навчається понад 600 студентів та студенток, які навчаються у більше ніж 35 країнах світу, усіх континентів, від Південної Африки до Азії. І наша думка, наша філософія полягає у тому, що усе суспільство є єдине у всьому світі. And this is the power of technology. It not only enables you to learn more effectively, but more connected. Because who says that the people sitting next to you in a course room are the ones that you learn best with? If you connect to the ones that share the same interests, share the same values, as the colleague from Singapore said, you most probably learn better together with them and not just randomly with somebody sitting next to you. І технології, які ми використовуємо для навчання, вони допомагають, нам дозволяють об'єднати людство в одному кінці світу з іншим. І також це людство об'єднує людей за цінностями, за філософією, яку вони мають. Як мій колега з Сингапуру зазначав, ми усі маємо бути об'єднані одними цінностями і обмінюватися досвідом з людьми, які знаходяться поруч з нами, навіть віртуально. А не лише в одній кімнаті. And who are the ones learning with us? I think it's relevant across all groups or age groups and professions. But what we're seeing right now, it's actually the people that are really, really focused on growing from within and not just landing a formal degree. But it's about, I want to learn. I'm intrinsically motivated to learn. I want to become a lifelong learner. And it's the ones that love flexibility, that want to see the world as their campus. Тож, хто є студентами і студентками нашого університету? Це є люди абсолютно усіх різноманітних професій, усіх вікових категорій. Це є ті люди, які прагнуть зростати зсередини, які мають неймовірну внутрішню мотивацію продовжувати своє навчання впродовж усього життя.
So you really see a shift in the higher education space, where it's about learning something that is relevant and not learning for landing a job in 5 years. It's more about I want to learn and be empowered and use the degree in order to find my place in the world that actually needs me, instead of landing a job in 5 years that I've defined today. І ми навчаємо саме тим навичкам, даємо ті знання, які будуть затребувані в майбутньому через 5 років навчання для нашого студентства. Тобто ми готуємо їх для того, щоб вони змогли практично використовувати свої дипломи, а не набувати лише якісь певні теоретичні знання. And it's about changing the world, and it's about starting that change from within. So transformation from our learners starts in the very first step in the orientation phase, with understanding where they can see change for themselves and then only changing the world. So we've had learners that revolutionized the agricultural industry. We have had others that are more going in the energy consumption direction. Or moving in the direction of the circular economy. So the variety of interests and passions is huge. І ми об'єднуємо студентство, які будуть працювати в різних професіях. Так, це можуть бути революціонери в культурі, це можуть бути працівники енергетичної індустрії. І ми починаємо, наш перший крок полягає в тому, що люди виражають свої внутрішні потреби. Вони зростають внутрішньо. Ця трансформація, яку ми здійснюємо впродовж навчання, вона перш за все є внутрішньою. And we combine topics of the 21st century. So all of the degree programs have sustainability as a basis, but then also topics like entrepreneurship, innovation, leadership, and technology. І ми поєднуємо теми 21-го століття, і ми ведемо мову про сталість, про інновації, про технології. And what you see, what really leads to impact amongst learners, amongst students, is actually a formula out of 3 different elements. The one thing is, we want the learners to be really clear about their why, their purpose. We want them to grow competencies, the 21st century competencies. And thirdly, we want them to build and grow their global network, and that leads to impact. І ми здійснюємо величезний вплив серед нашого студентства, і вони задають собі таких 3 запитання. Верніше, ми маємо 3 таких цілі. Це перше, наше студентство має розуміти мета, для чого вони навчаються. Далі, друге запитання, які саме є компетентності 21-го століття, які мають розвиватися. І третій наш напрямок, на який ми спрямовуємо свою увагу, це побудова ось цієї мережі, в якій студентство зможе розвиватися і співпрацювати разом. And just a few words on what we do specifically. We have developed a learning technology that assesses everyone's in the individual competencies. And based on that, we actually try to design the challenges in a way that fits the pathway of the learner. Ми розробили такі технології навчання, які нам дозволяють безперервно здійснювати оцінку якості навчання і, так би мовити, отримувати студентство у стані потоку, і що дає нам можливість відслідковувати індивідуальну траєкторію руху студентства. So some of the challenges that Alexander, for example, worked on were highly relevant to his daily job, revolutionizing and enriching education. And that's what every learner should be doing. Be really clear about why you're learning and then try to really put it into action and see the learning environment just as an enabler or as a catalyst. І один з викликів, які пов'язані з щоденною роботою, це здійснення революції у навчанні. And in the future, it's about individualizing, personalizing the learning experience so that everybody can actually experience a personal learning experience, which is tailored to the needs, to the interests of every individual. And it's not about having a curriculum where everybody learns the same, but it's highly relevant to you, but also tailored to the competencies that you want to grow. І ми прагнемо здійснювати індивідуалізоване, персоналізоване навчання, яке буде створювати траєкторію руху певної окремої особи, індивідуальності.
And there's of course many, many more things that I could now talk about in detail. But in essence, the technology that we use and we develop is just a means to make learning more effective. Because we believe it's long overdue. What we do is no rocket science. There's many great institutions out there that follow the same principles: competency-based learning, challenge-based learning, and social learning. But it's really having now a fully accredited degree and university that makes all of that possible. І я, звісно, можу вдаватися ще в багато деталей, але ми розробляємо технології, які створюють особистісно орієнтоване навчання і досвід навчання набагато ефективнішим. Ми надаємо багато інструментів. І, звісно, існує багато інституцій, які теж впроваджують дистанційне навчання, які основою цього навчання є соціально-емоційний інтелект. Але could you please repeat the last phrase, because I'm sorry, I didn't catch it. Yeah. So what is your peculiarity? This is the small part I missed in the end. Exactly. So it's no rocket science what we're doing. There's many great institutions that already partially follow some of the principles, which is problem-based learning, social learning, emotional learning. But using technology to enable that throughout as a holistic learning experience is what we have seen really differentiates an overall learning from students. Тож я повторюся, є багато установ, звичайно, які працюють з проблемним навчанням, які формують соціально-емоційний інтелект, але ж наша унікальність полягає в тому, що ми використовуємо технології, які нам допомагають посилити це навчання. What we have seen when using technologies in the past decades is that knowledge has been made accessible, which is great. So you can now, no matter if you're sitting in the Ukraine, in Germany, or wherever in the world, you can access knowledge from top universities throughout the globe, which is great. But now it's time to go beyond. Тож за останні роки навчання ми бачимо, що технології дозволяють нам, допомагають мати доступ до тих знань, які знаходяться у якійсь іншій країні, які знаходяться далеко від нас, але ми, будучи тут, присутні тут, можемо послуговуватися тими знаннями і отримувати їх. Knowledge is accessible now. You can access new theories, new knowledge. But applying the knowledge and seeing universities as a content repository, seeing schools, seeing teachers as experts, and more or less as something that is accessible for me while I pave my own way, while I go my own route, that's really learning of the 21st century. Знання на сьогоднішній день є доступними. Є дуже багато теорій, теоретичних знань, до яких ми маємо доступ. Але саме ми у нашому університеті ми навчаємо, як використовувати ці знання. Наші студенти мають можливість бачити вчителів, експертів, які саме навчають застосовувати те, чому вони навчаються. And that being said, I mean, I could certainly talk for way longer. I can see, or I hope you can see the passion that I have for learning in general. But I would definitely love to see us joining forces when it comes to learning, which we already did with EdCamp, and see a lot of more interexchange of knowledge, of know-how, of expertise. Yeah, and I wish you all the best, and hopefully a soon very peaceful future. І, звісно, ви бачите, наскільки я горю навчанням, наскільки мені цікава ця тема, і я дуже ще довго можу розповідати саме про наш університет, але я дуже сподіваюся, що наші об'єднані зусилля допоможуть нам принести величезні зміни в освіті. Ми зможемо обмінятися досвідом, і я вам дякую за увагу. Давайте подякуємо і Томасу. Але поки що ми не відпускаємо Томаса, оскільки нам дуже цікавий цей досвід побудови чогось нового в такій консервативній системі, як університети. Тож, ми зрозуміли методику роботи, а що і як ви робите для того, щоб ваші випускники були успішними? Thank you very much, Thomas. We cannot let you go, because we still have a question to ask you.
The work you are doing is really precious. It's very important, and especially the way you do it in the conservative world of the higher education. But we still have a question. Judging by your own experience, what do you do in order to make your graduates successful in the future? So learning should become lifelong. It's not limited to a degree. That's the promise we give ourselves, but the reality is not yet there. We still separate our lives into three stages. The first is I'm being educated in school and in university, then I work, and then I retire. However, reality is shifting, and that you actually grow competencies, you grow your personality, actually all of the time that you're on this planet. You constantly learn. And we want to support our graduates, our alumni, not just with landing a job after they graduate, but to become these lifelong learners, to continuously have them on our side, because we follow these principles. You only really learn when you also teach others. So for the graduates, we try to embed them in the learning model, and so that they actually give back what they have learned. І одним з ключів, так, відповідь на це запитання є навчання впродовж життя. Наше життя зазвичай розділюється, ми бачимо його так, за трьома етапами. Це є навчання в школі, потім це є робота, і третій етап – це вже коли ми виходимо на пенсію. Але ми ставимо акцент на тому, що навчання продовжується, триває впродовж життя. Ми зрощуємо особистість, яка стає міцнішою впродовж життя. І також ми підтримуємо наших випускників і залучаємо їх також до продовження навчання. Тобто у нас є така теза, яку ми наслідуємо, що ми можемо найкраще навчатися лише тоді, коли ми навчаємо іншим. Тож ми залучаємо наших випускників до продовження навчання інших студентів і студенток. Дякуємо, Томас. Ми знаємо, що у вас зараз лекція, тому ми вас відпускаємо. І дуже ще раз вдячні за неймовірний досвід, яким ви поділилися з нами. Thank you, Thomas. We do know that you're going to have a lecture today. We do appreciate the experience that you shared with us today. Thank you very much. Давайте поаплодуємо. I thank you. І Томасу, і нашим двом неймовірним спікерам. Друзі, насправді ми можемо дуже багато робити всередині системи шкільної освіти, ми можемо змінюватись самі, але коли ми прикладаємо багато зусиль, а на вході в систему, на вході в будівлю змін, в нас з'являються невмотивовані люди, з'являються люди, які, окей, іноді можуть навіть hard skills мати такі собі, але коли ми говоримо про цінності, які викликають іноді подив, коли з'являються люди, які не до кінця розуміють, в яку систему вони потрапили, ми розуміємо, що ми будемо два рази робити роботу. Спочатку ми будемо шукати людей, а потім перевчати. Тому, мені здається, ключовим завданням для того, щоб і реформа нової української школи була успішною, і взагалі просто регулярна шкільна освіта в Україні була успішною, а це значить, що Україна була успішною, бо шкільна освіта – це про кожного громадянина України. Це якраз зміна архітектури системи педагогічної освіти, входу взагалі в професію і подальшого професійного супроводження вчителя. Ми сьогодні побачили три неймовірно цікавих доповіді, різні досвіди, але нам будувати своє. Тож давайте робити це разом, і я вам дуже дякую за цю спільну годину. Дякую.